Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Українські тенісисти, сестри Кіченок, Ірина Світоліна, Леся Цуренко, Марта Костюк, Катерина Байдель, Катерина Забацька, Сергій Стаховський та тренер Станіслав Хмарський придбали дрони для підрозділу колишньої першої ракетки України Олександра Долгополова. Після початку військового вторгнення Росії у нашу державу він вступив до лав територіальної оборони, а нині оператор безпілотника у багатопрофільному підрозділі головного управління військової розвідки України. Президент України Володимир Зеленський провів розмову зі своїм французьким колегою Еммануелем Макроном, у ході якої він обговорив з ним участь спортсменів з Росії на Олімпійських іграх в Парижі 2024 року та закликав його не давати можливості окупантам повернутися у цивілізований світ навіть під нейтральним прапором. Раніше Макрон наполягав на поверненні росіян у світовий спорт. УЄФА, за прикладом ФІФА, не збільшуватиме кількість учасників до 28 або 32 на Євро-2024 та Євро-2028, на яких і надалі братимуть участь 24 збірні. У Європейському футбольному союзі вважають, що подібне знизить рівень турніру, адже загалом УЄФА нараховує 55 асоціацій. У зв'язку зі збільшенням команд учасниць наступних чемпіонатів світу до 48, Європейський футбольний союз вважає, що матчі кваліфікації стали нудними та несправедливими по відношенню до другорядних збірних при зустрічі з топовими командами. Розглядається варіант з формуванням 12 груп по 4 або 5 команд. Переможці квартету, квінтету напряму виходитимуть на мундіаль, а на інших 3-4 чекатимуть певні плей-офф-раунди. Європейський футбольний союз вирішив не скасовувати дискваліфікацію російських команд з європейської арени до закінчення війни в Україні. Усі клуби та збірні Росії і надалі будуть відсторонені від змагань під егідою ФІФА та УЄФА. Окрім того, Європейський футбольний союз ще не дав офіційного підтвердження про позбавлення Росії матчу за Суперкубок УЄФА, який мав відбутися у серпні 2023 року на стадіоні Акбарс-Арена у столиці Татарстану, Казані. Асоціації шукають нове місто, яке зможе гідно прийняти поєдинок такого рівня. Українська тенісистка Марта Костюк уперше пробилася до півфіналу парного розряду на Australia Open. У чвертьфіналі вона з румункою Єленою Габріелою Руссе у трьох сетах здолали четвертих сіяних австралійку Сторм Хантер та Еліза Мартенс з Бельгії. За вихід до фіналу українка та румунка зійдуться з лідерами посіву Барбарою Крейчиковою та Катериною Синяковою з Чехії. 2-6 тільки опорний хаубек В'ячеслав Танковський і правий хаубек Євген Підлепенець футболістів Харківського металіста, які брали участь у першому тренувальному зборі спортивного клубу «Дніпро-1», продовжать працювати з дніпровцями і на другому, за підсумками якого і вирішиться їхня подальша доля. Натомість квартет Орест Костик, Богдан Порох, Єгор Кременчук та Максим Прядун повернулися у розташування слобожанців. Баскетбольний клуб «Дніпро» у столиці з рахунком 65-76 поступився київському будівельнику у рамках чергового баблу регулярного чемпіонату Суперліги України, таким чином зазнавши третьої поразки поспіль у поточному сезоні від цього суперника, який і надалі продовжує крокувати без втрат. Запорукою успіху для господарів стала перша половина зустрічі, яку вони завершили з плюс 14. Найрезультативнішим у складі нашої команди був Сергій Загреба, який набрав 22 очки, 14 пунктів доробку у Станіслава Тимофеєнка. У турнірній таблиці дніпровці продовжують впевнено займати четверту сходинку. Після більш ніж місячної перерви, не рахуючи матчів Кубка Ліги, у Чернівцях поновився чемпіонат України з волейболу серед чоловічих команд Суперліга Будінвест, у якому були зіграні поєдинки 7-го туру регулярної першості. Після більш ніж місячної перерви, не рахуючи матчі Кубка Ліги, у Чернівцях поновився чемпіонат України з волейболу серед чоловічих команд Суперліга Будінвест, у якому були зіграні поєдинки 7-го туру регулярної першості. У першому з них суперником дніпровського Прометея був один з аутсайдерів турніру львівський Барком, збірна України Ю-18. Протягом усього стартового сету на майданчику спостерігалася рівна боротьба. Більше того, у кінцівці партії юні кажани навіть вийшли вперед 21-18, втім їхні власні помилки не дозволили не те, що зберегти здобуте, але й втратити. У підсумку вони зазнали поразки 22-25. Другий сет повністю контролювала вже наша команда, яка виглядала краще з усіх компонентів волейболу, про що красномовно свідчить 15 набраних очок молодіжкою. Кардинальних змін не відбулося і в третій партії. Все йшло за планом підопічних Андрія Левченка, які виграли не тільки її 25-13, але й загалом зустріч 3-0. Кращим у складі Прометея став діагональний Тарас Олексюк, доробок якого склав 13 набраних пунктів. Окрім цього, він був удостоєний призу MVP матчу. Завершувати сьомий тур дніпровцям довелося проти команди, яка нині посідає третю сходинку турнірної таблиці
МХП «Вінниця» – школа вищої спортивної майстерності. Обидва наставники відправили на майданчик свої оптимальні склади. І вже традиційно початок зустрічі проходив у рівній боротьбі. Зрештою, в кінцівці зберегти 100% концентрацію і холоднокровність краще вдалося Прометею – 25-21. У другій партії малюнок перебігу подій у зустрічі не змінився. Суперники обмінювалися потужними ейсами і не менш сильними атаками, демонструючи дуже якісний рівень гри. На екваторі сету нашій команді вдалося досягти певної переваги 18-14, а згодом і втримати її у 4 очки 25-21. Після великої перерви дніпровці не втратили бажання здобути перемогу у поєдинку з сухим рахунком, для чого вони приклали максимум зусиль, хоча потрібно віддати належне і їхнім опонентам, які до останнього боролися у кожному розіграші, але цього виявилося замало. У підсумку 25-22 у партії і 3-0 у матчі. По 12 пунктів у Прометея набрали відразу троє виконавців – Дмитро Янчук, Олександр Гладенко та Іван Кривобок. Останнього з них було визнано MVP зустрічі. Загалом же їхній наставник Андрій Левченко серед іншого зазначив, що надії його підопічних найкращим чином вплинула довга відсутність змагальної ігрової практики належного рівня, яка була зумовлена майже місячною зимовою перервою. Досить таки довгий період команда була без ігрової практики, без змагальної саме практики. Команда мала досить такий довгий відпочинок, тиждень вже майже всі хлопці відпочивали. І це призвело до того, що деякі хлопці повернулися або хворі, або захворіли одразу по приїзду. Тож ті, хто були здорові, ми працювали досить плідно, досить активно. А ті, хто перехворіли, вже потім наздоганяли їх. І наразі Жора Клепко тільки от кілька днів тому відновився від хвороби, а додалися ще два – це Рябов і Бойко. Вчора буквально воно захворіло. Це взагалі такий довгий період між іграми, не міг не вплинути на ігровий ритм. І як ви бачили, ну, може з боку було краще видно, бо ну, команда ще не в тонусі, не в ігровому тонусі, оптимальному, як ми бачили і на Кубку, і останні ігри минулорічні. Це зовсім дві різні команди, і ми зараз намагаємося знайти оцей самий ритм, ту саму команду, яка в нас була. Дніпровський Прометей наразі має 14 перемог у 16 матчах Суперліги «Будінвест» і посідає другий рядок турнірної таблиці, поступаючись однією перемогою одноосібному лідеру епіцентру Подоляни з городка Хмельницької області. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.